Конгрес США внесли законопроект, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. У спільній заяві його авторів, республіканців і демократів, йдеться, цитую, «Цей законопроект – потужний меседж українським морякам та їхнім родинам про те, що Сполучені Штати не забувають про їхню героїчну боротьбу на захист демократичного шляху і суверенітету своєї держави. Закликаємо колег підтримати цей документ, а Москву негайно відпустити на свободу українців». У проєкті закону пропонується запровадити санкції проти впливових російських можновладців, допоки не звільнять моряків та захоплені кораблі.